Ремонт житла і поліпшення умов проживання, забезпечення медикаментами, одноразова грошова допомога та виділення земельних ділянок. Ці нагальні для атовців проблеми обговорили на зустрічі з міським головою Кам'янського Андрієм Білоусовим. Підняли і питання вшанування пам'яті загиблих побратимів, зокрема присвоєння їм звання почесних громадян міста посмертно. Підіймалися питання по кладовищу, там де поховані учасники бойових дій АТО, щоб установити основну центральну дошку, щоб люди могли прийти, подивитися з фотографіями, які хлопці там поховані. Окремо на зустрічі обговорили питання, пов'язане із розслідуванням шахрайства щодо батька загиблого атовця. У пенсіонера зникли з рахунку виплати за загиблого сина, миколаївського дитячого письменника Олексія Кваши. За попередню інформацію, 5 років тому державна виконавиця з Кам'янського навмисно перевела гроші на чужий рахунок. Міський голова пообіцяв, візьме розслідування під свій контроль. Ця ситуація набирає резонанс не тільки в місті Миколаєві, а взагалі в Міністерстві ветеранів України, які будуть у правовому полі вирішувати це питання. І наш міський голова теж долучився до підтримки і поставив це питання на контроль, за що ми йому вдячні. Зустрічі учасників та ветеранів АТО з Андрієм Білоусовим проходять щомісяця. АТОвці кажуть, такий формат спілкування найкращий, бо на нараді завжди присутні і мер, і керівники профільних департаментів міськради, чиї компетенції – вирішення багатьох їхніх проблем. Зустріч була досить продуктивна. Від себе хочу подякувати міському голові за те, що він допомагає, йде на зустріч учасникам бойових дій. Також хочу його поздравити з перемогою на виборах. Альона Вєтрова, Ірада Акімова, Максим Олещенко, Open News, телеканал «Відкритий».